Радіо на дотик. На дотик. Я слухала інформацію, що і в Давосі говорилося про те, що штучний інтелект, який зараз так активно використовується, він найбільше небезпеки якраз несе для дезінформування і в інформаційному просторі. Втім, зараз не так про це, а про Давос і ваші враження. Ви там були як перекладач і як журналіст, тому що неможливо не бути журналістом, якщо знаходишся на такому глобальному зібранні, яке має українське коріння, бо це ж Богдан Гаврилішин, наскільки я розумію, співзаснував і придумав свого часу. Що скажете? Як би ми не захоплювалися штучним інтелектом, у мене є підозра, що він не здатний створити більшої і досконалішої брехні, ніж створюють люди. От я, скажімо, минулого року на свій день народження отримав дзвінок від президента колишнього України Петра Порошенка, який привітав мене з днем народження і дуже хвалив і запитав, і що ж я для вас можу зробити? Я сказав Петру Олексійовичу, інтерв'ю для нашого громадського радіо. Він сказав так, я страшенно зрадів, і тільки потім я зрозумів, що це був зовсім не Петро Порошенко, а один з відомих розігрувальників на українському радіо, який блискуче відтворює не лише голоси, а й манеру говорити. Пан Чекалкін? Манеру... Я думаю, так. От. Ну, так. І манеру, так би мовити, мислення, спосіб мислення тих так. людей. Тому що удаваний Порошенко говорив так, як міг говорити лише Порошенко, не тільки інтонаційно, а й змістовно. Ну, Порошенко і Чекалкін. Тому я вам так скажу, що не слід перебільшувати ані можливості, ані небезпеку штучного інтелекту. Що стосується теми України на цьогорічному Давосі, вона, звісно, була однією з провідних, але в українській частині Давосу. Тобто в Ukraine House, українському домі, і Ukraine Space, українському просторі, які все ж таки працювали на берегах, чи то так на маргінесах Давосу, це не питання глобальної зміни, кліматичних змін, не питання зеленого переходу і всякого такого іншого, але треба зауважити, що дуже поважні гості і учасниці, і учасники форуму все ж таки знаходили час зайти до українських цих осередків і говорити дуже і дуже серйозно про війну в Україні, про спільну боротьбу проти російської агресії. І президент Дуда, і прем'єр-міністр Болгарії, і міністерка оборони Нідерландів, і міністр закордонних справ Великої Британії, і колишній посол США в Україні Джон Гербс, і Курт Вокер, спеціальний представник Білого Дому. Це все люди найбільшого міжнародного калібру, чи вони чинні, чи вони у відставці, вони все одно беруть участь. Але впадало у вухо дещо, звісно, тривожність. І тривожність з двох основних причин. По-перше, все ж таки, це спад такого яскраво вираженого інтересу до України, хоча я би його не дорівнював до спаду інтересу взагалі. Просто він спокійніший. Тепер зацікавленість в Україні. І заяви, в принципі, зроблені вже давно. І питання у справах. І, звичайно ж, в зв'язку з цим, це проблема тих грошей, які Україні мають виділити, обіцяли виділити Сполучені Штати, Європейський Союз. І тут той самий Гербст навів кілька дуже цікавих аргументів, які можуть переконувати тих, хто не хоче допомагати Україні, зокрема в Сполучених Штатах. Але і в Європі теж. Тому що там один з аргументів, породжений частково російською пропагандою, а частково зрозумілим
зрозумілою стурбованістю за свій добробут, це ми передаємо Україні набагато більше грошей і втрачаємо, і так далі. Так от, посол Гербс сказав, у Сполучених Штатах гроші, виділені на допомогу Україні, вони ж в Україну практично і не потрапляють. Вони йдуть в розвиток оборонної промисловості Сполучених Штатів. Навпаки, вони створюють робочі місця або підтримують робочі місця, забезпечують кругообіг капіталу і таке інше. Ну, це один з аргументів. Друге, це те, що змінилися деякі акценти в розмові про Україну. Звичайно, на цьому позначилася невдача анонсованого і багато-багато наголошеного разів українського контрнаступу. А я ще звернув увагу на те, що от ви говорили про окуповані території. Питання окупованих територій, зокрема Криму, воно, можливо, навіть згадувалося частіше, ніж раніше. Але по-інакшому. Воно згадувалося в контексті всієї української проблеми, української війни, як те, з чого почалася війна. А спеціально вже, скажімо, про проблему Криму, про проблему окупованих частин Донеччини і Луганщини мова не йшла. Це досить важливий такий акцент, тому що, на мою думку, його можна тлумачити так, що і окупованим територіям Запоріжжини і Херсонщини буде приділятися не менша увага. І це добре. А що ще? Я перекладав для одного ютуб-каналу промову президента Зеленського. Вона була, я думаю, багато з нас її чули, бачили. Вона була пристрасна, вона була тривожна. Я гадаю, що вона справила велике враження на аудиторію, ну, принаймні на тих, хто був у Давосі, там, де президент промовляв. Але що впало у вухо, це, мені здається, занадто багато було слова «Путін». Путіна треба зупинити, Путін не зупиниться, Путін розв'язав війну і так далі. Ми майже 2 роки ведемо мову про те, що не один Путін воює проти України. І, на мою думку, це абсолютно правильно. І людям на Заході, на глобальному півдні, так званому, в інших країнах, теж варто усвідомлювати, що це не воля однієї людини, яка війну проти нас розв'язала, буцімто. І раптом президент от так говорить. А це підживлює, на мою думку, або дає, так би мовити, ну, підґрунтя для тієї думки в західних країнах, зокрема, що от усунуть Путіна і все само собою розв'яжеться. Або що навпаки, Путін такий грізний, що краще його не чіпати. Такий всесильний, так, що краще його не чіпати. Тому я думаю, що цей акцент, ну, для мене принаймні, він був тривожний. На ваше відчуття там, все-таки порядок денний змінюється, сприйняття цієї війни, ми говоримо, який 10 років, 10-й рік, вже там незабаром будемо 11-й рахувати. Те, що відбулося, історичний момент, тобто він змінюється там, чи туди приїжджають люди, от ми говоримо, що Рамштайн, це приїжджають уже зафіксувати напрацьоване. Давос в цьому сенсі, він народжує якісь нові ідеї, думки, чи він теж більше про зафіксувати те, з чим уже приїхали, ну, вже з якимись готовими пропозиціями. Ну, і в цьому сенсі те, що українська формула миру, ну, принаймні те, що я читала про обговорення, воно ніяк там особливо не зазвучало, була така, скоріше, формальністю це обговорення. Що тут? Ну, наскільки тут було щось таке нове, живе, що далі буде проростати? Нове живе було, але, як часто буває на міжнародних зібраннях, воно, я гадаю, не було публічним. Тому що говорити публічно про багато речей – це грати
Ну, якщо не на руку, то в руки ворога. Uh-huh. Пригадуйте той самий наш контрнаступ. Так? Він почнеться тоді, він буде зосереджений там і так далі, і так далі. Ну, от. Тому я би сказав так, нові ідеї народжуються. Деякі міцнішають. Деякі знімаються з порядку денного, як такі, що вже віджили. Uh-huh. Але про це не говорять публічно. В іншому аспекті у мене враження таке, хто з нами, ті вже з нами. Uh-huh. І вони з нами і залишаться. Uh-huh. А от хто не з нами, там є можливість залучити uh-huh. деякі країни, такі як, знову ж таки, в Латинській Америці, в Африці. Зараз наша дипломатія посилює роботу. До речі, міністр Кулеба справив дуже гарне враження, uh-huh. тому що вміє людина сказати і спокійно, і в той же час змалювати ситуацію uh-huh. і показати, що не тільки ми не маємо бути байдужі світу, але тут дуже важливо, що ми не повинні бути байдужими до світу. Uh-huh. Так, це дуже важливо. Якщо uh-huh. ми не байдужі до Африки, Латинської Америки, Азії, то і там вони до нас. Не треба очікувати, що тільки тому, ну, цинічно звучить, але не треба очікувати, що тільки тому, що ми стали жертвою агресії, нам зразу всі кинуться на допомогу. Ми вже в цьому переконалися. Uh-huh. А якщо в країні якісь знають, і мають докази того, що Україна з ними, війна не війна, розв'язує якісь проблеми. Це збільшує значно ситуацію. І ще одне дуже важливе, про це теж говорив Джон Гербст і Курт Вокер. Коли вони говорили про можливу перемогу Трампа на виборах у Сполучених Штатах. Вони обидва республіканці, хоча і не трампісти, uh-huh. от вони говорили про Нікі Гейлі, як все ж таки про можливу кандидатку. Альтернативу. І uh-huh. що, та, якщо її висунуть республіканці, то вона з більшою перевагою має шанси перемогти uh-huh. Байдена, uh-huh. а у Трампа менші ці шанси, хоча теж, як республіканці, вони вважають, що він переможе. От. Але вони підкреслювали, що українським, зокрема, парламентарям потрібно працювати не лише з людьми в Конгресі, чи в Сенаті, чи з урядом Сполучених Штатів, а треба працювати і з виборцями. Виборцями. Тому що, каже, до речі, я сьогодні таке ж почув від співрозмовниці із польського видання «Україна.пл». Що для політиків в тій системі встановлених або вже, ну, принаймні досвідченіших демократіях, ніж Україна, вони дуже враховують думку своїх виборців. І якщо сенатор або конгресмен, чи конгрес-жінка, конгрес-вумен, так звана, вони можуть навіть душею бути за нас, але якщо їхні виборці цей час або байдужі, або вірять російській пропаганді проти нас, то і їхні дії в Конгресі будуть не за нас. Тому потрібно працювати з ними. Один з пунктів, по яких треба працювати, на цьому Гербст наголосив, і мені це видається дуже слушним, це питання релігійної свободи і релігійних утисків. Тому що росіяни створюють в англомовному світі і інших мовах враження, що це в Україні придушують релігію, придушують вірян, це в Україні насаджують монополію, в даному разі православної церкви України і так далі. Uh-huh. А от вони, мовляв, прийшли на... Ну, те, що вони називають новими регіонами, і відновили там цю прекрасну, традиційну, мирну і всеохопну російську православну церкву. І, до речі, вони ж в... Ну, це вже не на американську аудиторію вони дають, тому що американська аудиторія такого не сприйме,
Але вони пускають чутки, що українські протестанти, зокрема на Запоріжчині і на Херсонщині, ну а на Донеччині, скажімо, це вже давно вони таке провадять, вони агенти Америки. Що ці деномінації прийшли до нас із Америки, так. Баптисти, адвентисти і так далі. І тому, кажуть вони, оті протести, що були, Герб просто сказав, він згадав Мелітополь, він згадав Бердянськ, згадав Херсон. Ті протести, які там були за, ну, проти російської окупації, це все було проплачено американцями, і в них, мовляв, брали участь ледь не самі тільки протестанти. От, це дуже важлива така риса. До речі, я нещодавно от днями розмовляв із людиною з Ізюма, Максим Максимов. Він пережив там окупацію. І він говорив теж, що проти протестантів і греко-католиків дуже-дуже велика кампанія, ще й тому, що їх звинувачують у американськості. Ну, росіяни. Та в американськості або в західництві. Це треба звернути увагу. І якщо наші протестанти, скажімо, греко-католики, будуть говорити напряму зі своїми сестрами і братами у тих суспільствах це і розповідати правду, то це буде дуже-дуже впливово. А я так розумію, що не завжди про це думають. І хоча є оце спілкування в релігійних спільнотах, але його не фокусують на виборцях і на тому, так, що це може так бути аргументом і потужним таким для переконання. До речі, одразу навздогін скажу, що просто вчора дізналася, що із Запоріжжя знову буде їхати, це початок лютого, молитовний сніданок, який відбувається в Америці, і українська запорізька делегація їде в Америку, і везуть, я знаю, що там і прапори підписані, і дитячі малюнки, і все. Тобто тут якраз передамо, бо я думаю, що ми знову їх запросимо потім на етер Дмитра Матюхіна, або я не знаю, хто саме буде цього разу від Запоріжжя, і неодмінно про це скажемо, щоб вони поширювали цю інформацію і щоб там далі це розходилося як колами. І я думаю, що це дуже важливо знати, і добре, що це пролунало, тому що це ніби очевидні речі, але якраз цього і не дуже зауважували. Ну і якщо можна ще все-таки, щоб ми встигли, ну буквально там 3-4 хвилини, зреагувати на те, що у Комісії журналістської етики вже цього року, за ці всього лише 23 дні, вже була робота, вже було 2 звернення. І це стосується, ну, ми сьогодні говорили і про окуповані території, ново- і староокуповані, і ми говорили про гумор, згадували, але тут от якраз про ці 2 звернення. Минулого разу в етері у нас була Євгенія Вірлич, яка зверталася до комісії. І вона дуже вдячна комісії за таку відповідь, яку отримала, і за те, що отримала її доволі швидко. Буквально через день вже була відповідь. І для неї це надважливо, це її перший такий взагалі досвід звернення. Що ви про це скажете? І тут і в сенсі роботи для комісії, і в сенсі роботи для журналістів, і в сенсі змін, які переживаємо. Ну, відносно 95-го кварталу, я скажу так, якщо вони хотіли цю тему, називаємо її, переходу на українську мову і навчання української мови висвітлити в такому жартівливому ключі, хоча тут ясна річ не до жартів, то вони могли це зробити на власному матеріалі, тому що впродовж багатьох-багатьох років вони ігнорували, на мою думку, так, наявність української культури і мови взагалі. І я завжди казав, що і президент свого часу, і його ця контора, вони були насправді трансляторами і провідниками російського миру. Не кажу руського, бо руський – це український. От, російського миру, російського світу, вірніше. Так. От. Тому, припускаючи форму, в якій це було зроблено, вони там мали виставити не якусь удавану жительку переселенку із Кадовська,
і якогось Закарпаття, а своїх. Своїх. І тоді так, це було б саме іронія, і тоді це був би дійсно це, зовсім інше. Так, так. Так, це навіть не саме іронія. Ну, іронія тут м'яко сказано, сарказм. Так? Так, угу. Там сарказм потрібний. Відносно звернення, трошки воно, звісно, було не за адресою, тому що скарга не була на засіб масової комунікації або на конкретного журналіста. І тому ми ухвалили заяву, а не рішення відносно скарги. Так, але залишитися, звичайно, осторонь такого явища ми не могли. Так що, пані Євгенія, та Євгенії велика подяка за те, що вона спонукала нас про це висловитись. Можливо, ми би і так. Але я вам скажу, Олю, що не всі підтримують. І дехто, наприклад, починає звинувачувати комісію журналістської етики саме на підставі цієї заяви, що вона перетворюється на щось типу, як політичне. Колись була комісія з суспільної моралі. Якщо пам'ятаєте, та, що, мовляв, це до журналістики не має жодного відношення, чого ви лізете, ви так скоро почнете якісь там зображення, ну, неморальні. Теж засуджувати. Я думаю, так, оскільки воно поширюється через засоби масової інформації, платформах, та через засоби масової комунікації, то мали ми таке право, ба більше і обов'язок це виставити. Ну, а щодо розмови, розповідей про людей на окупованих територіях, я вважаю, що це теж наш обов'язок всіх пам'ятати про них, намагатися підтримувати з ними зв'язок. І так само, як я знаю, в Запорізькій області чимало колег змушені були переміститися на вільну територію і навіть поза межі області, але не припинили свою роботу. Це дуже і дуже викликає захоплення і пошанування. І якщо вже згадати це, я тільки вчора розмовляла, тут дуже важливо і ново, і старо окуповані території тримати в фокусі інформаційної уваги. Я ніколи не кажу, Олю, я ніколи не кажу ново окуповані, старо окуповані. Вони є окуповані, окуповані. Це само по собі жахливо, навіть якщо день триває так, та окупація. Так. Тут я до того, що в цьому випуску, ну, через те, що я не дивилася цей випуск і зауважила тільки цей фрагмент, який був пов'язаний зі Скадовськом, то вчора тільки дізналася, що там висміювали і Донецьк, і конкурс краси, який там був, і мені говорила колишня донеччанка про те, що їй було дуже боляче це побачити, і ну, що тут це відчуття, ну, наскільки тут треба бути уважним до цього, враховуючи, що концтаберні там умови, а хтось дозволяє собі ось подібні виступи. Я думаю, що тут дуже важливо, бо це через засіб, не просто через засіб масової інформації, а ще й в той момент, коли святковий вечір, дуже багато людей могли це бачити і сприймати, і споживати. Тому мені здається, що... Таким людям варто пояснювати і варто пам'ятати. Знову ж таки, я згадую оцього свого давнього знайомця Максимова з Ізюма. Коли людина на велосипеді за 10 кілометрів, за 15 кілометрів від Ізюма їздила для того, щоб потрапити в так званий, вони це називали, Миколаївський переговорний пункт, бо біля села Миколаївка в тому районі є місце, з якого можна було мобільним зв'язком подзвонити до вільної території і передати цінну інформацію. І вийти в етер українського вільного якогось радіо і нашим відповідним органам, що називається, передати інформацію. Uh-huh. Можна сміятися. До речі, він українською досі не розмовляє. Навчається. А книжку, яку пише, написав уже майже, написав російською і зараз перекладають йому українською. Він сприймає це нормально, але що він хоче, щоб українською вийшла його книжка. Я вам дуже вдячна за можливість сьогодні поспілкуватися і за те, що наші дотичани
долучаться до цієї розмови зараз, якщо зараз спостерігають і слухають, і бачать, і в зручний, головне, безпечний час. І сподіваємось, і далі буде. Спасибі. Далі буде. Радіо на дотик.